Іноземцям подобається, у латвійців є претензії. Только вы получили персональный код, сразу же вы становитесь наравне со всеми жителями Латвии. Наче й безкоштовно, але платити треба. От 40 до 90 євро, в зависимості від спеціаліста, к кому ви хочете попасти. Хочеш лікуватися – готуйся в чергах посидіти. Людям не нравится, все хотят быстро, срочно, вот прямо сейчас. Все про плюси і мінуси медицини в Латвії в Мед Плюс страхуванні. Квоти на медпослуги. Ще у 2004 році у Латвії скасували обов'язкове медичне страхування. Платити за все мала держава, але можливості бюджету виявилися обмеженими. Тоді й почали виникати проблеми. В одну больницю хотіли записати пацієнта, да, кардіолога. Ну, узкий спеціаліст. Сказали, що не записуємо, поставимо лист ожидання, тому що у врача на 3 місяці вже все розписано. Медична система фінансується з загальних податків. Окремого медзбору немає. Тож на все грошей не вистачає. Саме тому уряд прописав окремий перелік медичних послуг, за які сплачують з держбюджету. Загалом це основні медпотреби громадян. Але є ще одне але. Кількість медпослуг теж обмежена. Поставим лист ожидания, потому что у врача на 3 месяца уже все расписано. То есть лист ожидания, это значит, что либо через 3 месяца вам позвонят и скажут, когда прийти, либо в течение этих 3 месяцев кто-то откажется и вам предложит его место. Но это как вариант конкретно вот в этой больнице. Я не знаю, может быть, в каких-то поликлиниках можно быстрее попасть. Медичні квоти – це певна кількість послуг, яку держава закуповує в медзакладів. Тобто кількість безкоштовних візитів та процедур обмежена. Наприклад, безоплатно на місяць в одній лікарні можуть зробити 100 УЗД. 101-й пацієнт повинен буде або чекати наступного місяця, або шукати іншу лікарню, або платити. Усі послуги закуповує Національна служба здоров'я – НСЗ. І немає значення, чи це приватна, чи державна установа. Є фіксовані ціни на послуги, і всі бажаючі лікарні можуть укласти контракт із НСЗ. Тому при виборі лікарні або лікаря пацієнт повинен дізнатися, чи підписаний у них контракт із службою і чи можна отримати лікування безкоштовно. Якщо у них договір, що вони можуть безплатно приймати. Додатковим тягарем на латвійську медицину є іноземці, які мають посвідку на постійне проживання, і громадяни країн, з якими Латвія уклала угоди про лікування. Адже такі пацієнти прирівнюються в правах до латвійців і забирають частину квот. Єдиний напрямок, де квот немає і допомога надається всім без винятку – це екстрена і невідкладна допомога. Але треба бути готовим чекати в довгих чергах у відділеннях швидкої допомоги. Если попадаете в больницу, тоже очень большой, как правило, наплыв пациентов, персонала не хватает. И тоже в больнице можно провести сутки только в приемном покое, пока дождешься своей очереди, чтобы тебя осмотрели, пока тебя осмотрят. И назначат лечение, там обследования какие-то. То есть это занимает время, люди этого очень не любят, людям не нравится, все хотят быстро, срочно, вот прямо сейчас. Пациентский внесок. Є обов'язкові пацієнтські внески за прийом, хоча суми мінімальні і, можна сказати, навіть символічні, але доплатити доведеться. Пацієнтський взнос, ну, це теж там 2-4 євро стоїть пацієнтський взнос. К спеціалісту попасти, це недорого. А за день перебування в стаціонарі пацієнтський внесок вже більший. Доплати стартують від 14 євро за добу. Сімейна медицина. На відміну від більшості країн Європи, в Латвії договір із сімейним лікарем не є обов'язковим. Але місцеві запевняють, мати свого медика краще для самого ж пацієнта. Педіатр і терапевт в одному лице, тобто вони з дорослими і з дітьми працюють. Да, і тоді вони дивляться, назначають, дають направлення к спеціалістам, і тоді ви йдете к спеціалістам, да, безплатно тоді для вас. За направленням сімейного лікаря обстеження і аналізи безкоштовні. Також з його рецептом можна отримати знижку на ліки в аптеках. І головне, це єдині фахівці в Латвії, до яких можна потрапити без черг. Ну, майже без черг. Через неділю можна попасти, якщо просто по записі. Ну, якщо не остра ситуація, просто на обслідування хочете. Якщо от зараз у нас, ну, десь 2 неділі запис к сімейному. Ну, опять же, якщо остра ситуація, вас тоді в острий час записують. Все по записи, да, нельзя прийти просто так, посидеть в очереди.
Ну, конечно, так тоже делають люди, да? Но, в принципі, це не приветствується, так? Також, на відміну від багатьох інших країн, в Латвії можна без направлення сімейного лікаря звертатися до вузького спеціаліста, і візит оплатить служба здоров'я. Та є один нюанс – черги на прийом. Сложно попасть к эндокринологам, к неврологам. Опять же, как повезет, в конце года практически невозможно, в начале года, как правило, больше свободных мест, как квоты распределяют. Тож сімейний лікар, кваліфікація якого дозволяє вирішувати більшу кількість проблем пацієнта і до якого немає черги – ідеальна альтернатива для лікування. Адже майже до кожного вузького спеціаліста черга у кілька місяців, а відкладання лікування – здоров'ю не на користь. У нас почерк огромний. Ну от це всі жалуються, що не попасть к спеціалісту. От мені сказали прийти післязавтра, а запись там, к врачу через 2 місяці, наприклад. То, що люди, ну, виходить так, що люди вимушені платити свої гроші, якщо вони хочуть срочно попасть. Великі черги і на планові операції. Служба здоров'я закуповує обмежену кількість таких послуг на рік. Тож інколи пацієнт може чекати не один місяць, а то й роки на необхідне оперативне втручання. Аналізи і обстеження. З аналізами і обстеженнями теж не все гладко, хоч вони й безкоштовні за направленням лікаря. Але на них теж діють квоти, а значить є черги і кількість процедур лімітована. Але плюс латвійської медицини, що немає прив'язки пацієнта до конкретного медзакладу. Можна лікуватися в будь-якій лікарні країни. Якщо у вас є направлення, то ви можете поїхати з Ріги в другий город і попасти к спеціалісту. Не хочеш чекати – плати. Альтернатива чергам – платна медицина. В кожній лікарні на рівні з безкоштовним прийомом діє запис на фінансовій основі. І тут пацієнтів чекати не змушують. Ви можете пойти за гроші. За гроші – це від 40 до 90 євро, в залежності від спеціаліста, к кому ви хочете попасти. Лайфхак. Не поспішайте платити, адже завжди можна постаратись знайти місце в черзі. Адже запис на кілька місяців вперед. І часто буває, що за цей час пацієнт уже вирішив свою проблему, і його місце вільне. От мені необхідний спеціаліст, я не хочу платити великі гроші, я тоді кожен день дзвоню в регістратуру, захожу на сайт, поїжджу, і от десь в течение тижня мені вдається знайти спеціаліста. Ну, очень редко получается так, что вот, ну, совсем глухо, нет, и тогда да, я плачу деньги, иду платно, но, как правило, нахожу. Аптеки. Большинство медикаментов по рецепту. Безрецептурные медикаменты – это те, которые вот вы пришли и сказали, что вот у меня болит голова, у меня болит живот, у меня там температура, вам дадут от кашля что-то, да, но антибиотики, более серьезные сердечные препараты, что-то посерьезнее будет все по рецепту. В Латвии есть різноманітні программы отримання безкоштовних ліків, зокрема для людей похилого віку та препарати для лікування серцево-судинних захворювань. Приватна страховка. Латвійці можуть купити приватний страховий поліс, який дозволить відвідувати лікарів та проводити обстеження поза чергами. Вартість полісів стартує від 250 євро на рік, але все залежить від віку, здоров'я пацієнта та переліку послуг, які той хоче отримувати в майбутньому. У нас страховки, как правило, есть у людей, которые работают в какой-то компании, и эта компания для своих сотрудников оформляет страховку. Это очень выгодно и удобно, в том числе и руководство этой компании. Да, там есть такое, что они как-то высчитывают возраст. Швидка допомога. Невідкладна медична допомога доступна будь-якій людині в ситуаціях, коли її життя в небезпеці. Вызовы бесплатно, конечно, номер 113, ну или 112, да. Но если вызов не обоснован, как они считают, то есть, ну, тогда может 60 евро, по-моему, стоит вызов. Если есть возможность обратиться самим в больницу, лучше самим приехать, да, но если там острая ситуация, там, затруднено дыхание, там, ну, какие-то сердечные боли, боли в животе, то есть острая ситуация, конечно, спокойно вызывается. Медики приедут, покажут, помощь осмотрят, скажут, что делать. В деяких випадках лікарі можуть приїжджати до пацієнта додому, якщо людина з інвалідністю і не може самостійно пересуватися, або ж паліативний хворий, тобто той, хто помирає, і йому держава забезпечує гідний догляд. В інших випадках лікар теж може приїхати додому, але вже за гроші.
Можно вызвать на дом платного. Есть у нас платные семейные врачи, в районе 100 евро где-то будет стоить, что приехал на дом. В принципе, если у вас температура, по телефону консультация, ну, например, высокая температура, да, прийти вы не можете, больничный открыть необходимо, ну, или просто проконсультироваться, да, консультируют по телефону, и там уже тогда врач смотрит, как что, или вы приезжаете. С температурами тоже приезжают. Стоматологія. Лікування зубів платне для всіх дорослих. Лише дітям віком до 18 років стоматологію оплатить держава. Можна поискати, у них ціни різні. Клініки є дуже красиві, все дуже мило і красиво, там подороже. Є клініки, скажімо так, поскромніше, але це в середньому це від 50 євро. І там дивляться, ну, наскільки складний зуб, 50, там один зуб, там 4 пломби на нього ставлять. Держпрограми. В Латвії існує низка державних програм, завдяки яким частина станів та захворювань повністю покривається Національною службою здоров'я. Беременность, роды бесплатно. Если какое-то заболевание, там туберкулез или онкология, то есть это все тоже бесплатно, это все лечится. Даже прерывание беременности, то есть если там это было, скажем, насильственно, все, да, то это тоже бесплатно, все это поддерживается. Психологическая помощь тоже бесплатно. Туризм. Для іноземців Латвія стала ідеальною країною для медичного туризму, адже ціни у приватних клініках тут невисокі, порівняно з іншими країнами ЄС, а якість послуг на високому рівні. Ну а тепер традиційно переходимо до підсумків. Спершу про мінуси медицини в Латвії. Аби потрапити до вузького фахівця, часто доводиться немало часу провести в чергах, а довгий час очікування на лікування може погіршити стан здоров'я пацієнта. Також до мінусів віднесемо і обмежену кількість безкоштовних медичних послуг. Хоч медицина наче і безкоштовна для громадян, більшість латвійців платять за візити до лікарів, аби не чекати місяці в чергах. Плюси медицини в Латвії. Лікування доступне. Всі громадяни Латвії і резиденти країни мають рівний доступ до медичних послуг. За направленням лікаря діють знижки на медикаменти, а в деяких випадках держава компенсує повну вартість препаратів. У випадках важких чи хронічних захворювань держава бере на себе витрати на лікування.